Причиною лобового зіткнення двох потягів у Баварії, ймовірно, став людський фактор. Про це повідомляють ЗМІ з посилання на джерела, наближені до слідства. Працівник залізниці міг вимкнути автоматичну систему попередження, щоб вручну пропустити потяг, який на той момент запізнювався. Інший поїзд, що їхав за графіком, з іншого боку, так само отримав зелене світло на одноколійній ділянці залізниці. Внаслідок катастрофи загинули щонайменше 10 осіб, понад 100 поранено. Республіканець Дональд Трамп і демократ Берні Сандерс перемогли на праймеріс у штаті Нью-Гемпшир. Попередні вибори мають відбутися в усіх 50 штатах. Потім влітку демократи і республіканці офіційно оголосять своїх кандидатів на посаду президента США. Вибори мають відбутися у листопаді цього року. НАТО може надіслати кілька батальйонів до країн Балтії та Східної Європи. За інформацією видання The Telegraph, у кожному батальйоні буде до 1000 військових, зенітно-ракетні системи, штурмові літаки та гелікоптери. Ці сили спрямовані на протидію можливій гібридній війні з боку Росії. Парламент Франції узаконив позбавлення громадянства за тероризм. Відтепер і корінні французи, засуджені за тероризм, можуть бути позбавлені громадянства. Раніше ця норма поширювалася лише на осіб з подвійним громадянством. У листопаді минулого року в Парижі сталися теракти, що забрали життя 130 людей. Австралія планує легалізувати марихуану, відповідний законопроект представили у парламенті країни. Якщо його ухвалять на зеленому континенті, можна буде легально вирощувати та використовувати канабіс у медичних цілях.